Адміністрація президента РФ у 2022 році роздала пресі методички, де наказує прирівняти війну в Україні за значенням до хрещення Русі, а Путіна – до Олександра Невського. Бо той начебто воював із загниваючим вже тоді Заходом. Ну а нинішній карлик буцімто робить те саме. Паралелей між цими персонажами справді не бракує. Адже Невський, якого на Росії шанують як святого і супергероя, був фейком. Його лицарські досягнення та великі побєди вигадані, а святість штучно пришита. Олександр Невський жив у часи короля Данила Галицького, коли Київську Русь уже захопили монголи, а сама держава розпалася на дрібні князівства. У спадок від батька Олександр отримав Новгородське князівство і Тверське з дозволу Золотої Орди. Володимирське князівство, майбутню Московію, хан віддає не Невському, а його братові Андрію. Той разом із згаданим королем Данилом задумав виступити проти монголів. Чим добрий братик Саша і скористався. Данило хоче його зробити союзником і видає за нього свою дочку. І вони готуються разом. Папа навіть розсилає заклики до хрестового там походу, і один з тих закликів попадає до Олександра Невського. Олександр Невський думав довго, якщо Данило переможе з Андрієм, то що він буде мати? Та нічого. А якщо він доложить в Орду це все, то його поставлять старшим. Олександр їде до Сартака, сина хана Бату, і каже, що його брат Андрій зрадив Золоту Орду. За донос отримує дозвіл на престол у Володимирському князівстві. Російські історики стверджують, що Олександр виховувався разом із Сартаком при ханському дворі. Ну давайте будемо відвертими. Олександр Невський, який фактично є якби прибраним сином Батия. 1238 рік, він перебуває в Орді, він отримує цей статус. Якщо бути відвертими, то дехто з істориків висловлює цілком обґрунтовані припущення, що оскільки отримання такого статусу в Орді було можливе тільки до віку 16 років, то, ймовірно, і участь самого князя Олександра, названого Невським, у тих подіях, за які його прославили, вона теж може бути дуже сумнівна. Отож, доносом Олександр відбирає у брата князівство і спричиняє каральний похід монголів проти Андрія і простого люду. Місцеве населення жорстоко вирізали, не без допомоги самого Невського. Тисячі і тисячі новгородців, суздальців, які загинули від його рук, це вічна пляма на історії цієї, так мовити, цього так званого державного діяча. Репресії продовжилися і потім, адже Олександр почав збирати з народу данину для монголів. Той самий Олександр зрадив свого брата Андрія, фактично спричинивши жорстокі репресії на теренах свого ж князівства. Ми знаємо, що 1257 року він був ініціатором проведення такої своєрідної інвентаризації опису земель, що було спричинене власне необхідністю посилення податкового тиску з боку Золотої Орди. Це ж він робив своїм рідним руським населенням. Руським же національним героєм Невського зробили дві битви. Перша на річці Неві, на честь якої князь отримав своє прізвисько. Російська версія така. 1240 року шведи і норвежці на чолі із Ярлом Біргером посунули на землі Ладоги у нинішній Ленінградській області. І начебто були загрозою мало не всій Русі. Олександр Невський атакував шведів і врятував рідну землю. Насправді, уся ця видатна битва була дрібною прикордонною сутичкою за невеликий шмат фінської землі. За нього бореться Швеція. Швеція вже на той момент опанувала Південну Фінляндію. І Новгород рухається назустріч. І там їхні ті інтереси пересікаються. У літописі Олександру Невському ще й прописали супергеройський двобій із шведським Ярлом Біргером. Дуель, звісно, вигадка, а сам Біргер на той час ще навіть не був при владі. Так як літописець описує, як мужньо він там списом б'є в обличчя шведа, так, ворога, Ярла, який на той час, до речі, і не очолював державу, тобто він тільки через кілька років був обраний на державну посаду, так? Там написано, що Ярл Біргер, який був правителем Швеції, був поранений Олександром Невським у лице. Ну, Ярл Біргер дуже відомий, і зображення його, і про нього написано в шведських тих. І не був поранений, і не брав участі в ніяких невських тих штуках. Ще одна вигадка, що Олександр Невський цією перемогою начебто захистив торговий шлях з варяг у греки, на який претендували шведи. З варяг у греки у часи Невської битви не існував. Раз.
Друге, то, що шведи ніколи в той момент і не могли і не збиралися претендувати на Русь. Претендували на ту територію, яка слабша, на фінів. Цілком надуманим є і масштаб битви. За російськими даними, там брали участь тисячі людей, у тому числі селянське ополчення. Насправді ж, ніхто, крім професійних воїнів, не міг собі дозволити участь у такому шоу. Кінний лицар часів Карла Великого, 812 році, коштував як 42 корови. Нема ніяких селянських ополчень. Уявіть собі селянина, який продасть 42 корови, щоб купити собі озброєння. Потім то озброєння, на час вже Київської Русі, це озброєння коштувало добрих 100 корів. Уявіть, яким був масштаб битви, якщо навіть за російською версією втрата із боку Невського – лише кілька десятків бійців. Така ж історія з другою видатною битвою Олександра. Її назвали «Льодове побоїще на Чудському озері». У 1242 році на православний світ начебто посунув католицизм в особі Лівонського ордена, тобто німецьких лицарів-хрестоносців, що нібито претендував на усю Північну Русь. Вони хотіли завоювати Русь. Ніколи такого питання не стояло. Оті прибалтійські хрестоносці завойовували Балтів, які ще не були християнами. І їх християнізовували. З другої сторони, то саме робив Новгород. І все. Головна битва відбувалася на Крижаному Чудському озері і завершилася перемогою новгородців та Невського. Радянські історики кажуть, з кожного боку загинуло 10-15 тисяч вояків, а от Лівонська хроніка подає лише 70 загиблих своїх лицарів. Орден Лівонський всього мав, якщо він виступав з великим магістром, він всього мав десь лицарів 200. А тут виступає орденське військо не все, а його веде, очевидно, один контур. Зі збройностями, з усіма тими, якщо дуже сильно натягувати, то там буде тисяча. І рівно стільки ж міг принести Олександр. В жодному випадку не більше. До речі, якщо вдатися до історіографії західноєвропейської, то, наприклад, Рейнхольд Хайденштайн в кінці 16 століття в своїй хроніці зафіксував такий цікавий епізод. Він там пише про Олександра. І згадує про те, що він взяв участь у битві з лівонцями, маючи на увазі 1242 рік, і повернув землі Орді. Тобто, фактично, він воював на боці Орди, він відстоював інтереси і пріоритети Орди, абсолютно не рахуючись з інтересами там місцевого населення чи з династичною політикою. Отож, маємо дві видатні битви із витяги Невського, які виявилися лише дрібними прикордонними сутичками. Навіть якщо участь Олександра вважати реальною, то ми бачимо, що і 1240 рік, і 1242 рік викликає дуже багато запитань, дуже багато застережень. І з точки зору чисельності учасників битви, і з точки зору реальних її результатів. Насправді мова йшла про абсолютно дрібні випадкові сутички, які не відігравали жодної ролі в інших подіях. Згодом Московське царство завойовує значні території довкола, у тому числі й Новгород. А щоб відмитися від монгольського минулого, Невського московити проголошують у 16 столітті святим. І ліплять з нього захисника Русі. Але найкрутіший піар йому зробив цар Петро І. Петро І, значить, засновує Петербург. Шукають місце Невської битви. Вони чомусь знайшли її не там, а там, де заснував Олександру Невську лаву потім. Йому потрібний, терміново потрібний святий якийсь. Канонізувати треба місце це таке і так далі. І от знаходиться, хто ж ту битву виграв? Олександр Невський. Мощі Олександра забирають з Володимира на Клязьмі і урочисто перевозять у Петербург. У новозасновану Олександру Невську лавру. Місія виконана. Нове місто має свого святого. Не треба обманювати себе там в якихось релігійних там глибоких переконаннях Петра І. Тобто це людина, яка дуже цинічно висміювала церковний обряд, який дуже прагматично ставився до церкви як до певного інструменту, який заборонив обирати патріарха. Дуже важливо було створити, підкреслити якісь такі місцеві модуси, от витягнути щось таке, щоб ідентифікувало цю політичну його програму з якимись от місцевими сакральними сюжетами. Були потрібні оці святі. І от він вишукує. Олександр Невський, який не збудував жодної церкви, принаймні ми не знаємо, став святим.
А Данило, який будував храми, от, прикрашав їх там іконами, сюди, туди, не став. Ну, дійсно, просто тому в силу певних обставин більше повезло. А трохи згодом в Російській імперії не випадково засновують орден Святого Олександра. Це мало, так мовити, надихати на ратні подвиги військових і освячувати тим самим, знову ж таки, авторитет російської армії. Ну і розумієте, якщо цар є реформатор, він досягає певних успіхів, хто буде ставити під сумнів якісь там деталі, за допомогою яких він формує цей простір? Другим піарником Олександра Невського був Сталін. Генсеку вже не треба було його святості. Лише антинімецька місія. Кінець 1930-х років. Нацистська Німеччина стає все більшою загрозою. Радянський Союз шукає героя для пропаганди і знаходить. 1938 року на замовлення самого Сталіна на екрани виходить фільм режисера Сергія Айзенштейна «Олександр Невський». Туди напхали 2 години антинімецької єресі. Тут він прекрасно пасує під оцю ідею. Переможець, побідитель, незрозуміло, скільки він там кого переміг, як там це все виглядало, але чудова ідеологема – боротьба з Заходом. Він захистив нещасну Росію від лютого недоброго Заходу. Тобто злі католики все життя мріяли завоювати там Олександра Невського, от постійно намагалися якось там це захопити цей простір, і от він спаситель того світу. Бачите, як це гарно лягає в русло отого антизахідного дискурсу, який Московія починає імплементувати і пропагувати уже в давні часи, але реально це знаряддя стає дуже актуальним в 20 столітті. Невському приписують легендарну фразу. А якщо хтось з мечом к нам вийде, от меча й погибне. Насправді цього вислову нема в жодному літописі. Його вигадали сценаристи радянського фільму. Але фейку вже не спинити. К нам з мечом прийде, от меча й погибне. У путінській Росії теж не випадково витягли Олександра Невського. Упродовж 2000-х зняли одразу кілька художніх та документальних стрічок. Герой, який блискуче обманув примітивних німців, який провів чудову операцію, ну, наші ж всі такі, от ми ж завжди це вміли робити, і на цьому дуже гарно можна спекулювати. І зверніть увагу, що до новітнього часу, тобто 91-й рік в Росії знімають фільм там черговий про цю битву на Чудському озері, а 2008 року саме Олександр Невський перемагає в конкурсі, в телевізійному конкурсі, як там, 100 кращих імен, чи як там. Тож Невський, як і Путін, дійсно уособлюють собою Росію. Уся історія цієї держави про те, щоб здаватися героями, а не бути ними насправді.